Великий плазмовий телевізор сьогодні подарували представники соціально відповідального бізнесу Кременчуцькому обласному шпиталю для ветеранів війни. Меценати приїхали з Полтави та Києва, аби особисто познайомитись з лікарями медзакладу, подивитися умови госпіталю, поспілкуватися з пацієнтами та подякувати учасникам АТО. Велике спасибі і цей такий невеличкий подарунок, який, я думаю, якось допоможе в реабілітації, в налагодженні життя після проходження такої нелегкої справи. Дуже велике спасибі і лікарам, і нашим героям АТО. На зустрічі зі спонсорами були присутні захисники, які наразі проходять реабілітацію в шпиталі, та ті, хто нещодавно демобілізувався. Медики розповіли, які саме медичні послуги учасники АТО можуть отримати безкоштовно у шпиталі. Ветерани війни, до яких відносяться учасники бойових дій, учасники війни, інваліди війни та члени сімей загиблих, отримують безкоштовну допомогу харчування, лікування, фізична реабілітація, психологічна реабілітація. Соціальна адаптація. Є також інструктор з трудової адаптації. Представникам мережі торгівельних центрів показали кабінети, в яких пацієнти лікуються, отримують процедури та проводять дозвілля. Я дуже вражена, я дуже рада, що є такий заклад, що наші воїни АТО мають змогу встановитись і морально, і фізично, і працюють з нашими хлопцями та дівчатами. І справжні професіонали, і справжні такі патріоти своєї країни. А подарований плазмовий телевізор поставлять у кімнату реабілітації учасників АТО. За словами пацієнтів, телевізор їм потрібний. Звісно, необхідно, бо що у нас в кабінеті немає телевізора, маленький комп'ютер стоїть, телевізора більшого немає. Потрібно. Будемо ми дивитися спортивні канали. Керівник шпиталю наголосив, що на їхні прохання інші небайдужі українці також відгукнулися і надіслали квіти та дерева для озеленення території медзакладу. Тому найближчого часу паркова зона стане ще зеленішою і комфортнішою. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.